Тепер накриваємо земелькою. І робимо їм тепличку. Наша 3-літрова банка. Найкраще робити міні-теплицю скляною банкою. Угу. Так, це трохи високовато. Треба, подивимось зараз, треба підрізати так, щоб вони в нас всі вкрилися. Все. І сподіваюся, що вже вони в нас всі вкриються. Притиснули гарно до землі, щоб не було і залишаємо так на всю зиму. А далі, якщо вони нам попускають, то буде і весна, і літо, тобто вони в нас будуть так і зимувати. Зараз я переверну вам в іншу сторону, покажу вам. Ось такий ми зробили міні-парничок. Ми висадили 8 гілочок. Троянд. Якщо приживуться, то будемо розсаджувати. У нас вийде 8 кущиків. Із них отакі, такі троянди я висадила. Також червоні. Зараз покажу вам червону. Покажу ще. Добре, яка залишила. І заберемо ці троянди, які ми бутони залишили на наше. Підсумуємо. Якщо приймуться, буде 8 кущиків, із них 5 білих букетів. Вони дуже чудові, вони кремові. А коли розквітають, ось такою, такою красивою трояндою розквітають. І 2 гілочки я посадила. Ось такі чудові. Вони звичайні і приймаються непогано, і не такі прихотливі. Тобто, такі чудові в нас є. Одну роботу зробили, троянди пересадили. Друзі, підписуйтесь на мій канал, клікайте на колокольчик.